Для рибних паличок візьміть філе ментея, яйця, молоко, петрушку, сіль, черствий білий хліб і борошно. Розморозьте рибу так само, як у попередньому рецепті. Розберіть її на філе, але шкірку не знімайте. Філе дрібно наріжте двома ножами, додайте подрібнену петрушку і жовтий яєць і перемішайте ложкою. Фарш відбийте, викладіть фарш у форму, застелену харчовою плівкою, утрамбовуючи його ложкою. Накрийте плівкою і поставте в морозильник на 1 годину. Наріжте фарш паличками, обкачайте палички в борошні, а потім у збитих яйцях. Обкачайте їх у панірувальних сухарях, знову в яйцях і ще раз у сухарях. Рибні палички обсмажуйте у фритюрі впродовж 3 хвилин.